Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль. По втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо любов'ю життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Упавши слава для нас закон, найвищий до наказ, соборна українська держава, вірна місна, вірна Бога, соборна українська держава, вільна й міцна, вітсяну покавка. Слава Україні! Героям слава! Чергова атака окупантів, чергова бойова робота повітряних сил. І я черговий раз дякую усім, хто забезпечив цей результат у небі. Але сьогодні особливо хочу подякувати і нашим людям, які забезпечують результати на землі. Бійцям зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Сьогодні, 7 лютого 2024 року, перша річниця із дня створення з'єднання. Ці хвилини воїни зведеної стрілецької бригади повітряних сил пліч-опліч із побратимами із сухопутних військ та морськими піхотинцями воюють на найгарячіших напрямках фронту. Дякую, воїни. Разом до перемоги. Шановні бойові побратими, вітаю вас з першої річницею з дня створення зведеної стрілецької бригади повітряних сил Збройних сил України. Висловлюю вдячність всьому особовому складу за сумлінне виконання військового обов'язку, відвагу, самопожертву і непереможний характер, який ви щодня демонструєте під час важких боїв з рашистськими окупантами. Переконаний, що воїни нашої бригади і надалі будуть захищати нашу державу і будуть прикладом самовідданості і героїзму. Бажаю всім доброго здоров'я, міцного духу, стійкості у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої України. Разом до перемоги! Від себе особисто та від управління першого батальйону з нагоди створення річниці зведеної стрілецької бригади повітряних сил Збройних сил України хочу привітати всіх побратимів з цієї нагоди. І саме головне, побажати нам великої перемоги всім нашим бойовим побратимам. Дорогі побратими, хочу привітати вас з річницею створення стрілецької нашої бригади. Побажати, щоб цей нелегкий час ви проявляли силу волі, витримку. Близько 60 військових частин комплектують наш батальйон. Хлопці на сьогоднішній день виконують бойові завдання на лівому березі Дніпра. Цей рік був дуже непростий. І ми платили велику ціну своєю кров'ю за кожний метр нашої землі. Хочемо побажати вам
міцного здоров'я, сил, наснаги повернутися скоріше до своїх рідних та вбивати цю кацапську нечисть. І скоріше нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Особовий склад 3-го стрілецького батальйону вітає стрілецьку бригаду повітряних сил з днем її створення. І хоче подарувати вам музей ось таку зброю з цього гранатомета. Був знищений російський танк. Шановні бойові побратими, вітаємо вас з вашою річницею. Дякуємо вам за те, що в цей важкий час ви разом з нами рідно працюєте по знищенню ворога. Ми дуже вам вдячні. В подальшому тільки перемог. Бажано з мінімальними втратами. Дякуємо. Вітаю з Дніпром бригаду повітряних сил з першої річниці. Разом до перемоги, ми перемогли.